Джексон, ім'я Яцек Любовецький. Ветеран, колишній працівник спецназу поліції. Це був тренінг протягом 2 тижнів. Значну частину часу провели на полігоні. По зачистці приміщення, також праця в лісі. You have very good people. У вас дуже гарні люди. Вони мають дуже велику мотивацію. Вони потребують навчання. Training навчання. And the proper equipment. І адекватного обладнання. Примотивовані до чогось. Всі хотіли отримати додаткові знання. І таким чином цей тренінг був 12 годин на добу. А за тиждень, коли ці хлопці поїхали на фронт, отримав від деяких хлопців фідбек. Дякую тобі, Джексон, без твоєго навчання ми були в глибокому лайні. Тримайте ваш зад якнаймога нижче, ближче до землі. Змінюйте вашу позицію і стріляйте вашого ворога, щоб вбити. Ну, ти все.